Прокурор САП Валентин Мосіяка попросив про відведення для суддівської колегії, яка розглядала справу міського голови Одеси Труханова та інших посадових осіб. Їм закидали заволодіння фінансами міста на суму приблизно 100 мільйонів гривень. До цього посадовців виправдали, на що антикорупційна прокуратура подала апеляцію. Виправданого вироку адвокатам замало. Тепер вони просять закрити ще одне провадження і виправдали фірму «Девелопмент Еліт», яка, ймовірно, допомагала нажитися на бюджеті. Прошу цю процесуальну формальність виконати, постановити ухвалу про закриття кримінального провадження у відношенні юридичної особи ТОВ «Девелопмент Еліт» у зв'язку з постановленням виправдувального вироку у відношенні обвинуваченого посадової особи цього товариства Загадиренка Петра Олександровича. Прокурори проти поновлення судових засідань, а крім того, звинувачують суддів, що ті заплющили очі на важливі документальні докази в цій справі. Ви не знайдете того, щоб прокурор долучав такий документ, як аналітичну довідку детектива Гульмагомедова з додатком відповідних витягів з реєстру. Яким чином суд зміг проаналізувати ці документи з посиланням на дату їх створення, хто їх створював. Захист апелює. Заявляють, що документи, про які каже прокурор, судді встигли вивчити під час стадії дебатів. Проти відведення суддів і колишні підсудні. Наразі відбулося експрес-пробіжка за текстом апеляційної скарги, і всі ці підстави – це не є підставою для відводу. Це є підставою для написання відповідної скарги та надання апеляційним судом оцінкам цим обставинам, які прокурор вважає були, скажімо так, зроблені невірно. У підсумку клопотання про відведення суддів відхилили. Натомість підтримали прохання захисту. Справу проти компанії, яка продала будівлю нової мерії, таки закрили. Самого ж міського голову Одеси Труханова виправдали в липні. Окрім того, судді постановили скасувати арешт майна посадовця та інших звинувачених.